У ролику обговорюємо призначення платежу для переказу коштів, як правильно написати, щоб не було проблем. Говоримо в контексті приватних переказів з карти на карту, так і в контексті переказів на користь вашого ФОПа чи юридичної особи. Обов'язково додивляйтесь до кінця, бо, як завжди, в кінці найцікавіше. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Хочете отримувати консультації, підписуйтесь на мій канал, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. В нас на території України діє постанова Національного банку, яка затверджує інструкцію про правила здійснення безготівкових переказів на території України. Якраз всі реквізити цього документу ви бачите на екрані. Ця інструкція якраз описує, як мають здійснюватися платежі на території України. І, звичайно, що одним із реквізитів здійснення платежу є призначення платежу, про що йдеться у цій інструкції. У пункті 41 інструкції вказується, що призначення платежу обирає сам платник, і цей платник в призначенні платежу записує підстави і документ, на основі чого здійснюється платіж. Тобто маємо три основні тези. Вказується інформація в призначенні платежу, документ, на основі якого здійснюємо платіж, і цей платіж призначення платежу вибирає сам платник. Проте, звичайно, нам ніхто не заважає з платником узгоджувати призначення платежу для того, щоб рекомендувати йому те, що ми маємо отримати в кінцевому рахунку в нашій виписці з банку. З точки зору платника, зазвичай це рідко має значення, а от для вас, як для отримувача, платіж глобально може мати два наслідки. Або цей платіж оподатковується, або цей платіж не оподатковується, і це вже зразу можна робити висновок із призначення платежу. Будемо починати з приватних переказів з карти на карту, оскільки це найпопулярніші типи платежів. Часто нам родичі, друзі, знайомі переказують гроші на нашу приватну карточку, та й давайте будемо відвертими, деколи таке навіть буває з клієнтами, що клієнти нам оплачують на звичайну карту. Якщо бути дуже глобальним, то призначення платежу, звичайно, що грає в таких переказах роль, але не першочергову. Першочергову роль грає, звичайно, що кількість таких переказів. Якщо у вас їх буквально декілька, то банк не буде про них проводити фінансовий моніторинг, бо це небагато платежів і вони на невелику суму. Якщо у вас багато платежів, то, звичайно, що чим більше платежів, чим більша сума цих платежів, то більший шанс того, що в банка виникнуть підозри, і отже банк почне проводити по вас фінансовий моніторинг і, як мінімум, буде питати, що це за платежі, чому вам їх надіслали і чи ви їх оподаткували. Але призначення платежу може теж задати певні тенденції на рахунок того, як захистити себе від фінансового моніторингу або як його пройти простіше, навіть якщо він відбудеться. Тобто призначення платежу теж свою певну роль відіграє. Ну, досить велика кількість платежів нам приходить від членів родини, тобто нам скидають батьки, ми скидаємо дітям, ми скидаємо батькам і так далі. В таких випадках бажано так і писати: переказ сину, переказ доньці, переказ мамі, переказ сестрі, і таким чином ви даєте банку зрозуміти, що це платіж, який не оподатковується, і навіть якщо банк буде питатися вас по цьому платежу, то ви скажете: дивіться, тут переказ платежу, наприклад, сестрі. Після цього показуєте документи, що це дійсно ваша сестра, підтверджуєте родинні зв'язки, і будь-які питання по цьому платежу знімаються. Що робити, якщо вам платіж переказують не родичі, а будь-які інші люди? В такому випадку, звичайно, завжди є ризик того, що цей платіж може бути визнаний вашим доходом, і з нього потрібно буде заплатити податок, але на це теж можна в певній мірі призначенням платежу впливати. Наприклад, якщо ви напишете повернення боргу, то, звичайно, що повернення боргу не оподатковується. І в такому випадку банк буде розуміти, що це повернення боргу, і вам, відповідно, по цьому платежу не потрібно платити податки. І якщо ви просто надасте коментар, що вам там знайомий, друг, товариш чи якась людина повернула борг, то це зазвичай допоможе пройти фінансовий моніторинг. Але давайте будемо реалістами. Якщо у вас взяти виписку з банківського рахунку і все там буде писати повернення боргу, це теж навряд чи спрацює, тому що ви ж не є якась кредитна спілка, що всім борги надаєте. Більше того, вас банк може запитатися, а звідки у вас стільки грошей, що ви всім роздаєте борги і вам всі повертають ці борги назад? Чи маєте ви податкові декларації, де заробили таку суму грошей? Тому це теж не панацея, але як призначення платежу і один із варіантів може, звичайно, що бути. Також можна написати призначення платежу подарунок. Він теж має свої особливості. Які зустрічаються нюанси в призначенні платежу подарунок? Ви бачите статтю Податкового кодексу на екрані 165.1.39, яка зазначає, що подарунок може не оподатковуватися, якщо він не перевищує 25% від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній момент це 1675 гривень, але є зазначено, що це не в грошовій формі, тільки для матеріальної форми подарунків. Проте на практиці я стикався з такими ситуаціями з банком, коли банк питався, що це
бореться вас за платежі такі, і ми з клієнтами пояснювали, що є стаття податкового кодексу, де зазначено, що подарунки не оподатковуються, ссилалися на цю статтю, і банк насправді забирав свої претензії і пропускав такі платежі. Тому частково з цим теж все працює непогано. Також, якщо ви робите переказ, наприклад, другу, або робите благодійну допомогу по переказу, то і пишіть так: переказ другу, переказ благодійної допомоги. Це допоможе банку зрозуміти, що ти заплатиш, і відповідно буде менше ризиків того, що банк буде вас питати походження цих коштів. Якщо ж ви продаєте вживані речі, це теж категорія платежів, яка не оподатковується. Продали товар на OLX, будь ласка, зафіксуйте продаж вживаних речей. Я б наполегливо радив не робити жартівливі призначення платежу, типу продаж наркотиків, продаж зброї чи тому подібні речі, які деколи друзі можуть вам написати. Це насправді може перетворитися в велику проблему, і як мінімум банк може заблокувати вам рахунок, тому з цим краще не ризикувати. Якщо ж все ж таки прийшов такий платіж випадково, то потрібно його намагатися повернути назад вашому платнику. Також я би радив міксувати всі ці призначення платежу, а не фіксуватися на якомусь одному типу платежу, бо коли ви фіксуєтесь на одному типі, це теж виглядає підозріло. Отже, які призначення платежу вказувати, ви бачите на екрані як підсумок. Це може бути подарунок, це може бути продаж вживаних речей, переказ родичам і так далі. Використовуйте ці призначення платежу, і ви зменшите шанс потенційних проблем. Мушу також коротко прокоментувати призначення платежу при сплаті податків. Ви про це часто питаєте, тому зверну увагу. По-перше, чи має значення, як ви платите, чи ФОП, чи як фізична особа? Якщо ви зареєстровані ФОП і платите податки ФОПа, то неважливо, звідки ви заплатите. З каси банку, з приватної карточки, з рахунку ФОПа. Суть буде одна і та сама. Важливо саме кодування і призначення платежу. Але якщо ви юридична особа, то тут тоді принципово важливо платити кошти саме з рахунку юридичної особи. Ну і по-друге, знову ж таки, призначення платежу. Ви зараз бачите на екрані детальне кодування, яке має бути, і приклади цього кодування. Тобто це двокрапка, 101, ваш податковий номер. Це дуже важливо, оскільки це дає системі можливість зрозуміти, що ви заплатили податок і що саме від вас потрібно його зарахувати. Також, як ви бачите на екрані, банк вас може запитувати і інші додаткові відомості щодо призначення платежу, типу дата платежу, номер рахунку чи якісь інші додаткові відомості вказати. Зазвичай це є не критично, це просто відомості, які для себе статистично збирає банк, тому на це можна не звертати увагу. Якщо ви навіть заповните, це не зовсім коректно. Все одно, при правильному кодуванні платежу і при правильно вказаному платнику, ваші податки зарахуються без проблем. Ну і переходимо до найцікавішого. А яке ж призначення платежу вказувати, якщо ви ФОП або юридична особа? Як правильно написати вашим клієнтам призначення платежу? Насправді, хочу тут почати з наслідків, щоб ми розуміли, а з чим ми взагалі боремося і заради чого. І наслідки глобально є тільки для платників єдиного податку, тому саме з цим ми будемо боротися. Стаття 299.10 Податкового кодексу України передбачає підстави, коли податківці можуть анулювати вам статус спрощеної системи оподаткування, тобто статус платника єдиного податку. І йде відсилка на іншу статтю Податкового кодексу, а саме 298.2.3, в якій якраз вказується, що ви не маєте права працювати по тих кведах, які ви не вказали в реєстрі платника єдиного податку, які ви не обрали. Тобто, виходить наступна конструкція. Працюєте не в межах тих кведів, які ви обрали, отримаєте шанс того, що вас позбавлять спрощеної системи оподаткування, якщо це перевірять і виявлять. Якраз призначення платежу дає можливість податківцям виявити, а за що вам платять клієнти. Вони мають право запитувати вашу виписку. Більше того, виписка з банку – це перше, що запитують податківці, і з цього вони якраз розшифровують всі ваші види діяльності. Давайте трішки попрактикуємося, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Наприклад, ви продаєте одяг в інтернеті. Тоді вам логічно вказати призначення платежу продаж в інтернеті, або продаж одягу, або продаж штанів, або за червоні штани. Також можете вказати за одяг, або оплата від Тараса Григоровича Шевченка, тобто прізвище, ім'я, по батькові. Можна вказати оплата згідно договору публічної оферти, можна вказати оплата за замовлення 1, 2, 3, 4, 5, можна вказати оплата згідно рахунку. І в принципі всі ці оплати, вони не порушують, умовно кажучи, ваших кведів, тоді все окей. Але давайте подивимося на можливі наслідки. Насправді також хочу звернути увагу, що як бачите, варіації призначення платежу багато, вони є різні, і вам потрібно просто їх адаптувати під свій вид діяльності, щоб зрозуміти суть і тенденцію. А ось якраз на саме цьому слайді я вам хочу показати наслідки для податкової перевірки. Якщо у вас призначення платежу не робить відсилку на якийсь документ, тобто на договір, на замовлення, на рахунок для оплати, на якийсь акт чи накладну, то в такому випадку вас податківці будуть перевіряти виписку, дивитися, оплата за одяг, чи є у вас квет на продаж одягу, якщо є, все окей. Якщо у вас нема кведу на продаж
продаж одягу, тоді у вас відповідно проблеми. А якщо у вас пише оплата згідно рахунку, то податківці можуть сказати: окей, виписка є, покажіть мені цей рахунок, на основі якого вам заплатили. Тоді податківець ще дивиться рахунок, чи в ньому не порушено власне умови перебування на спрощеній системі оподаткування, чи вибрані ці кведи. І тільки тоді він якраз може встановити, чи ви не порушили умови перебування на спрощеній системі оподаткування, тобто ви ускладнюєте собі процес проходження перевірки. Тобто, як бачите, ми доходимо до такого висновку, коли пише оплата за товар, оплата за одяг чи оплата за штани, це просто подивилися виписку і пішли далі. Якщо є якась відсилка на документ, то це ще, звичайно, що є шанс тому, що у вас не буде цього документу, є шанс тому, що ви зробите помилку в цьому документі, ускладнюється перевірка, і ви самі собі робите складніше, але, звичайно, що деколи доцільно, коли ви зберігаєте гарно ці всі документи, їх зберігати і показувати перевіряючим. Ну, я думаю, ви на цьому етапі зрозуміли, так, що відповідно призначення платежу повинно відповідати вашим кведам, тоді у вас буде все в порядку. Що робити, якщо призначення платежу не відповідає вашим кведам, або, наприклад, клієнт написав щось незрозуміле, тоді повертати цей платіж. Чи може бути призначення платежу пустим? Так, це теж не суперечить законодавству, воно може бути пустим. Тим не менше, на цій позитивній ноті не переключайтесь, переходьте на моє наступне відео, в якому я розповів теж корисну для вас інформацію. Побачимось у наступному ролику.